Раніше він вершив правосуддя, а тепер його самого судять за хабарі. Справа судді Ігоря Зварича, якого прозвали засівальником та колядником, безпрецедентна для всієї української правоохоронної системи. Бо вперше на лаві підсудних не просто людина в мантії, а колишній голова Львівського апеляційного адміністративного суду. Під ним перебувала адміністративна юстиція усієї Західної України. Цікаво, що колишній керівник Зварича, голова Вищого адміністративного суду Олександр Пасенюк, досі на своїй посаді. Саме тому, що справа його колишнього підлеглого, судді-колядника, найкращий компромат на самого Пасенюка. Про це розслідування програми. Адміністративна юстиція – сфера права, яка вирішує суперечки між громадянами і будь-яким інститутом влади – від сільської ради до президента. Відтак, суддя адміністративного суду потенційно може бути впливовіший за найвищого чиновника. Схоже, саме таким і відчув себе колишній голова Львівського апеляційного адміністративного суду Ігор Зварич, бо стояв на чолі адміністративної юстиції 5 областей Західної України. Про його хворобливе месіанство розповідає колишній начальник Львівського управління СБУ Анатолій Матіос. Так як він рахував, що він намісник Бога на землі і говорив, що я хазяїн Західної, так і говорив дослівно, не господар, а я хазяїн Західної України, сидячи в кріслі, гладячи себе по грудях, я це особисто бачив, можу підтвердити. Напевно, людина вже, як кажуть, у народі зловила Бога за бороду і не відчувала землі під ногами. Анатолій Матіос – саме той, хто розпочав і блискуче провів цю таємну антикорупційну операцію. Вона завершилася 3 грудня 2008 року одночасними обшуками у кабінетах 12 суддів Львівського адмінсуду. Але найцікавіше відбувалось у кабінеті голови. Той, ще захищений суддівською недоторканністю, відверто ламав комедію. Кричав, падав, шматував одяг і навіть роздягався. Как же отнимала? Штани тут скинуты вам на шею. Пожалуйста, дивіться. Це є нормально? Проблема. Я просився тут, щоб мене випустили в туалетну кімнату. Наді мною знущалися, говорили, що принесуть, я буду всі потреби свої саме тут, в цьому місці здійснювали. Саме сюди мене кидали. Зварич тоді ще не знав, що вже більше ніж півроку за ним пильно стежить СБУ. Усі його телефони прослуховують, а службовий кабінет буквально нашпигований таємними відеокамерами. Я порушив бюрократичний механізм проходження документів про отримання санкцій, який був на той момент у Службі безпеки. Завдяки цьому вдалося мінімізувати коло обізнаних і отримати абсолютно законно всі санкції на проведення оперативно-технічних заходів. Камери та мікрофони фіксували усе, що відбувалося у Зварича. Зокрема, й чіткі епізоди передачі різних сум грошей. Прибиральниця, яка прибирала в кабінеті Зварича, була, напевно, самим більшим його ангелом-хоронителем. Вона нам знищила велику кількість камер. Вони ж специфічні, невеликі. Нам приходилося дуже часто туди ходити і міняти об'єктиви. А це величезні проблеми. Під час обшуків у кабінеті Зварича знайшли порівняно небагато – 9 тисяч гривень і 3 тисячі доларів. Але набагато більший вилов чекав на правоохоронців за місцем проживання голови суду. У його квартирі знайшли майже 2 мільйони доларів США готівкою. Керівник слідчо-оперативної групи Генпрокуратури Володимир Жербицький показує цю корупційну бухгалтерію. Кожен день, от 5-го, 10 тисяч. 8-го десь плюс, виходить 470. І того, і кожен місяць, кожен день ведеться бухгалтерія. Це все ведеться бухгалтерія. Є гривнева бухгалтерія, де отак от, такої от. Видите, от, 170, 260, 300 тисяч. Але найяскравішим епізодом вистави стала скандальна прес-конференція усього складу Львівського апеляційного адмінсуду. Обурений діями правоохоронців, тоді ще суддя Зварич вирішив поскаржитися журналістам на їхнє свавілля і виправдатися. Він не знав, що його умисно підштовхують до цього безглуздя. Це була блискуча оперативна комбінація СБУ. Ми зробили все для того, щоб його переконати, що треба йти на прес-конференцію в суддівській мантії. Це була пародія і гротеск. І коли вже побачили, суд іде там 16 чоловік тих суддів,
всі як ізуїцька інквізиція, і коли починається розказувати, що є така традиція за свят, його понесло. Ну є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом. З ним розмовляв такий парадист, який скопіював голос важливої для нього людини, після чого він отримав нібито санкцію на похід на прес-конференцію. Це була людина системи. Судової системи. Так. Тепер справа Ігоря Зварича на етапі активного судового розгляду. 9 злочинних епізодів і сотні свідків. Підсудний своєї провини не визнає та активно захищається. Особисто розпитує кожного свідка. Чи можете назвати фізичних осіб зі сторони приватного підприємства «Уліяр», які заключали договори купівлі-продажі з цих земельних ділянок? Справа Зварича – це вже історія. Це тільки стосується конкретної особи, його подальшої долі, доведеності його вини, винуватості чи недоведеності. Стан справ в судовій системі справа Зварича більше не відображає. Зараз там панує командна система. Зварич брав хабарі на власний розсуд, якщо він їх брав. Нинішній суддя може брати хабарі тільки з дозволу свого керівництва. Справді цікаво, яка ж роль керівництва Ігоря Зварича у його корупційній історії? Його шеф Олександр Пасенюк досі очолює Вищий адміністративний суд. Відомо, що між ними двома слідство проводило очну ставку. Хоча сам Пасенюк запевняє, що немає жодного стосунку до скандальної історії. Хай там як, але ось постанова апеляційного суду Києва за підписом його голови Чернушенка. Вона дозволила Службі безпеки та контрольно-ревізійному управлінню у жовтні 2009-го у рамках розслідування справи Зварича провести ревізію господарської діяльності Вищого адмінсуду. Але той фактично не виконав судового рішення, просто заборонив перевіряти себе ревізором. Тоді на дворі була гаряча передвиборча пора, і Пасенюк забив на сполох, скаржився на політичні утиски. Ревізію тоді так і не провели, але осад лишився. От на даний момент я являюся радником голови Вищого адміністративного суду Пасенюка Олександра Михайловича. І вам на цій позиції невідомо нічого, щоб якимось чином компрометувало його у ваших очах, скажімо так? Ну, людська думка, вона є завжди суб'єктивна. Кожному з нас щось відомо. Але чи це є істина? Вам комфортно працювати там? Я не працюю. Я туди відряджений. Хто розумний, той зрозуміє, хто не захоче, той не почує. Виходить так, що Матіос, який вивів на чисту воду суддю Зварича, тепер приглядає за головою Вищого адмінсуду Пасенюком. А ось як на питання про свого колишнього керівника відповідає й сам підсудний. Чи має на лаві підсудний взагалі Пасенюк бути? Ну, це є питання, а ви його тут бачите? Навіть якщо б не було цієї справи, Пасенюк все одно виконував те, що йому сьогодні ставлять у вигляді команди. У них проблема в тому головна, що у суддів сьогодні немає власної позиції. Вони не можуть її викликати, вони знаходяться в стані боязні втратити своє місце, а можливо і потрапити за грати. Тобто треба констатувати, ми живемо в поліцейській державі, оце зараз її ознака. Сію, вію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. Якби не ця новорічна метафора судді Ігоря Зварича про начебто стару українську традицію засівати кабінети грошима, то, можливо, він і взагалі б не опинився б за ґратами за звинуваченням у хабарництві. Але його колеги по судовій корупції і там на Західній Україні, і тут у Києві продовжують провадити адміністративне правосуддя. Зварич зробив свою справу, Зварич може відійти.